Поміж живими і мертвими сьогодні у світі вшановують людей, які зникли безвісти. За підрахунками Червоного Хреста, в Україні таких понад 1500. Здебільшого це пов'язано із боями на Донбасі. Розшукувати зниклих на окупованій території не можуть ані українські, ані міжнародні організації. Фільм про цю проблему отримав нагороду на кінофестивалі у Мадриді. Українську стрічку «Межа очікування» відзначили за найкращу режисуру документального фільму іноземною мовою. Цю перемогу ми присвячуємо тим, хто зник безвісти та загинув в конфлікті з Росією. Велика подяка команді, яка працювала над фільмом. Це сценаристи, оператори і всі, хто долучився до готовності цього фільму. Дякую всім. З перемогою. Слава Україні!